місті. І він, як ну, у мене, як у казначея виникає питання, я вибачаюсь. Значить, у нас подаються зразки підписів на ліквідацію ліквідаційної комісії і на нову структуру, яка вводиться, приймається керівник і право підпису йому надається. Ліквідаційна комісія працює протягом 2 місяців, нова структура розпочала свою роботу і не розпочне. Не розпочне, вона не розпочне, поки не ліквідується. Щоб не було інсинуацій. У нас повинно вийти так. І так воно по графіку розписано. Дивіться, ми, якщо приймаємо рішення, оголошуємо про ліквідацію. Створюємо ліквідаційні комісії, там пішла інвентаризація і таке все інше. Те, що законом передбачено. Хто ліквідував, той знає. То там нема. За обласних нема ніяких задач. Проводиться інвентаризація, ліквідаційна комісія готова про розпочний баланс. Ліквідаційний баланс. Правонаступники будуть прописані. В проєкті рішення читайте. По всім договорам правонаступникам є нову створення. Тобто при заключенні договорам не треба буде нові ті, що заключені. Це все є там в проєкті рішення, це передбачено. Рахунки по управлінню фінансів. Рахунки, так, я скажу, тут є певні незручності. В тому, що при реєстрації нової установи ЄДРПО буде мінятися? Звичайно. Буде. Ну, це все повні пакети документів. Повні пакети документів. На це є час достатній. І на це є була тільки добра воля депутатів. Ось дивіться ще раз. Висловлювались побоювання під час розгляду на попередніх комісіях, що у нас вийде так, що нове підприємство ще не створилось, а старе вже припинило роботу і піде розрив у наданні послуг населенню, будь-яких там послуг. Однозначно повинно бути так, і так воно буде, що сьогодні припиняє роботу ліквідаційна комісія, завтра починає роботу новостворене підприємство. Стосовно ліквідаційних балансів, знову ж таки, були побоювання, що ой, та що це ви це створюєте ліквідаційний баланс, це ж вся діяльність припиняється, це ж вони не зможуть нічого робити. Ну вибачте, бред сівої кобили. Створюється ліквідаційний баланс, і з моменту створення ліквідаційного балансу ведеться окремий облік далі за ним. І на момент припинення робиться ще один баланс, коригований, тобто за затвердженим вже комісією. Нам подається ліквідаційний баланс остаточний. Абсолютно вірно. Ну це ніяк затвердження ліквідаційного балансу ліквідаційною комісією, ну ніяк не припиняє роботу підприємства. Ні, не припиняє. Ну мені от розказують такі речі, вроді я з неба звалився. Ні, та варіанти є, звісно, ніхто ж не спорить, що. Оце основна мета і ціль пропонованого вам реформування. Ще одне питання. Значить, установа відділ охорони здоров'я. Ну, зараз він налічує 2 посадові особи. І далі я бачу по структурі 2 посади там затверджено. Ну, не можна юридично з ними правильно працювати в юридичному полі. Немає права підпису, людина не може не захворіти, не піти в відпустку і так далі. Фінансування охорони здоров'я завжди... Погоджую з вами, ми це питання розглядали. Ну, дивіться, чому ми їх поки не юридичні у нас відділи є по 3 чоловіки, а юридичну особу ми не можемо створити. Слушне питання, дивіться, чому ми їх поки що не чіпаємо. Тому що ну ви знаєте, що анонсована і вона активно йде підготовка до медичної реформи. Ми найближчим часом будемо розподіляти все ж таки первинну і вторинну медичну допомогу. Нам доведеться це робити. І після реформування, коли ми розділимо вторинну допомогу, це нашу лікарню, ну стаціонарне, скажімо так, це буде вторинна, а первинна це практика сімейної медицини. Тоді у нас автоматично з'явиться 2 юридичні особи, і можливо нам тоді відділ і не потрібен буде.
Тому ми поки що... Бо без відділу не можна, відповідно до бюджетного кодексу, проводити фінансування. Ні, я не про це. Я кажу про те, що якщо вторинна медицина відійде на фінансування обласного рівня, у нас тоді... Ну, а ми лікарню не зможемо самостійно, ніхто. Обов'язково повинен бути головний розпорядник. Без відділу ми нічого все одно не... Поки що ми це бачили, нам на цьому наголошували, і Оксана Володимирівна казала, що... Ну неможливо, тут дійсно не кар'яний піти, не у відпустку. Два чоловіка було, два підписи, одного нема, все. А фінансування через них йде там десятки мільйонів. Ну, постійно йде. Ще питання, Юрій, скажіть, будь ласка, а ми бачимо з керівництва. Сьогодні у нас заступник міського голови два чоловіка, пропонують нам три чоловіка, так? Да. Пояснюю цю позицію. На сьогоднішній день у нас два заступника, один по, скажімо так, широкого профілю, один по комуналці. В сфері цих от пропозицій, що пропозицій, не пропозицій, а децентралізації, у нас йде постійне дозавантаження різними питаннями. І, чесно кажучи, вже ну, у мене вже голова не встигає перепрофілюватись, і у людей, які працюють, ну, дуже багато напрямків, ну, важко, дуже важко все це хватати. Тому ми пропонуємо поки що без заняття вакансій залишити в штатну структуру на всякий випадок ще одного заступника, який ми його не плануємо приймати, але щоб ми його залишили в штатну чисельність, щоб... якщо виникне потреба колись, до завантаження, тому що там на осінь планується ще передачу нових функцій, якщо виникне потреба, що розширення по землі, зараз тільки реєстри, а потім, скоріш за все, будуть передавати і всі служби земельні, кадастрові, оці всі. Потім ніхто не вказався думки передачі закладів освіти, то ми балакали про ПТУ. А тепер балакають коледж на місцеве фінансування, це зовсім пласт роботи, ну, там, прилічний. Пані, по направленню замовлення. Крім того, якщо будуть створені, як планується, об'єднані територіальні громади, а якщо об'єднані, там додається напрямок сільськогосподарства. Там кусок роботи. Там, ну, ви розумієте, що таке. Там і ліси, там і земні сільгосп, там і сільськогосподарство, там ветеринарна медицина. І, ну, там... Я бачив, там начальник управління сиділи. Можна пообщатися? Можна. Ні, Катерина Олександрівна. Питання такого плана. А де? Відділи, це два чоловіки, я просто юридично, як? Може ж це сектор і відділ? У закладах. У закладах. Дайте, я задала питання. У закладах державного управління, які підпорядковуються державною адміністрацією, це дійсно так, там є чітко положення, що відділ не менше трьох осіб, все інше сектор. У діючого законодавства, у закладах місцевого самоврядування такої градації немає. Ми свідомо йдемо на керівників, на назви керівників відділів, але я вам чесно скажу, для того, щоб не людей не обділити заробітну плату. Тому що різниця заробітній платі керівника відділу і керівничого сектору досить суттєва. А при тому, що ми і так платимо мінімальну зарплату, ну, мабуть, було б не вірити. Я не знаю, соціально, там ЖТХ, навіть, на шоу у вас і... Питання. По відділу бухгалтерського обліку 6 посад. Адже спеціалісти по виплаті, по єдиній технології, вони обов'язково у нас повинні бути в відділі. Вони раніше були в відділі соціальних виплат, це ті, які виплачують соціальні виплати. Це по виплатах, що готують розрахунки на пільгові категорії дитячих. Дитячих, всі, так. Ти бачите? У нас по управлінні соціального захисту, там, яке було таке і тут, ми нікого не скорочуємо, що таке оставили? Попередньо, ну... Був гріх, попередньо було доведено завдання за Олександровну мінус 3. Але доводи вона навела досить вагомі, і ми
Ми зараз на передовій. Всі реформи, які вони через соціальний захист, у нас наскільки у нас додатково збільшується об'єм роботи, навіть я можу довести прикиди по субсидіях. Якщо субсидії є минулого року було 4417, в цьому році 15 тисяч. Ми рахували у 14-му році, ми нарахували на 7 600 000 субсидій, то у 15-му році ми нарахували самих субсидій на 77 мільйонів. Плюс до 4000 соціальних виплат, які що кожні 6 місяців здійснюються перерахунки. Плюс 14 000 пільговиків, а пільговикам також через кожні 6 місяців тепер, не всім там, а деяким категоріям, здійснюється надання пільг тільки з розрахунку за по визначенню середньомісячного доходу. Плюс внутрішнє переміщення особи 800 з лишнім чоловік. Тут також дуже багато роботи. А то дуже багато роботи також додалося плату. Ну всі такі функції, які нові, які покладаються на управління. А у вас є вакансії, які у нас немає? Скажіть, не підраховували, яке буде навантаження фінансове в разі, якщо зберегти ці дірки. То що, може, люди не поймуть, але ж це люди. Якщо все-таки... Ні, ну якщо ви... 20 на 20 це там на пропозиції. Давайте приблизно порахуємо на 5-7 до реєстраційного відділу, навантаження десь 400 тисяч, це наша слова. Десь 400 тисяч на 5-7. Умножайте. Тобто десь 1,5-2 мільйона гривень до фонду заробітних плат треба добавляти в разі, якщо... Не до фонду. Зараховано. Все немає. Є два питання? Є, щоб її не держав? Там її не було питання. Так, хай їде додому. Я її не держав, це просто там із-за видірного. Ні, було питання. По секторам, чи так багато секторів? Сектора чого? Тому що ці сектора, у них така робота, що їх не можна з'єднати з іншими відділами по функціям. Їх взагалі приєднати кудись. Ну так, у нас вже воно відпрацьовано. А якщо перевести з сектору головного спеціалісту, буде економія взагалі? Не буде на сьогоднішній день. Заробітна плата мінімальна. Що у спеціаліста, що начальника. А то і це просто є гасло, що? Ну, відповідаю, знаєте, це тоді більше не працює. Таке питання, оскільки теоретично на організаційні кадри господарської роботи 6 чоловік, на 47 чоловік всього 6 чоловік кадровиків. Кадровиків? Та там вже не кадровиків, там вже юрист. Начальник відділу господарської роботи, головний спеціаліст питань. Один кадровиків і все. Діловод і водій. Прибирання забору. Водій залишається? Поховали вже. А ні, я не зачитав. Що там водії, два прибирання. Їх три чоловіки. Їх три чоловіки. А в штаті поховали один чи два? Три чоловіки. Де в штаті? Міськради. Там ви ж не була в чому міськради? Ой, Міхайлович, пробачте, я вас кажу. Ви за своє. Батальйон. Я піду, що... Ми ж теж так само. У вас водій залишається? Так. А машина залишається? А машина є? У нас, да, є машина, в нас же дуже багато обстежень. У нас державні соціальні інспектори більше 4000 за рік здійснили обстежень. Додому виїжджає, так? Да? Він у вас і був, так, в штаті? А яка машина? Китайці. Якщо до мене питання немає, будь ласка, залишіть все те, що в нас є, а ми... Ми не залишаємо, ми вносимо пропозиції, ми ж не маємо. Спасибо, я не сам. Дякую, до побачення. Ще повернути. Можна? Одне питання? Я лично роздвоївся, я не можу прийти рішення. А в чому ти сумніваєшся? В чому? А конкретно там? А яка сума на зарплату зробить? По начальнику считав ли я бы хотел? А тут даже не зарплате делать. Зачем? Зачем мы ставим бухгалтера в архив? Ну зачем? Это я сам. Нет, как его там убрать? Например, 0,5 оставить, еще куда все там 0,5. Ну просто мы же не убираем. Мы не знаем штат, какой должен быть в архиве. И какая вообще вот юридически, какая там по закону. Я лично не готов судить о том. Это же, извините, мы
не гастроном, відвідів, а архівом. Пробачте, а просто не стане юридичною особою, це є ліквідація. Ну ви ж думаєте, що ви кажете. Це реорганізація. Я вас умоляю. Ні, це ліквідація і організація. Це одне діло юридична особа, а друге діло... Відділ залишається правонаступником по всіх справах і заключених угодах. Нічого не поміняється абсолютно. Положення, яке буде прописане, не є юридичною особою. Одна фраза міняється в положенні. Це не є, там є юридичною особою, а тут його не буде. Там є статут, а тут положення. Оце відмінності. Правда? Я вам кажу, я пережила три таких процедури. І там є норматив, коли штат. Ну, хто нас назве умним, якщо буде бухгалтер на три чоловіка?